Вас вітає ютуб-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо цанговий патрон БТ-50 під цангу ER16M форми АД від відомого турецького виробника Акко. Даний патрон має конус типу БТ-МАЗ-403. Цей конус є поширеним серед верстатів європейського виробництва і призначений для автоматичної заміни у фрезерних верстатах. Цанговий патрон має наступні характеристики. Виліт оправки 160 мм, діаметр зажимної гайки 22 мм, тип цанг ER16 з діапазоном затиску від 2 до 10 мм. Максимальне навантаження 25 тисяч обертів. Форма АД означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Турецька компанія Акко виробляє цангові патрони з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини цангового патрона, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протиричні конуса, які ми також можемо запропонувати. А для того, щоб не зіпсувати різьбу на зажимній гайці, виробник радить використовувати спеціальні ключі під цангові патрони. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.